Хай звертаються правоохоронні органи і розслідується кожен факт. Я можу пояснити, з яких підстав в мене з ними неприязні відносини, з яких підстав вони приїхали сюди, з яких підстав вони дійсно будуть боятися мого переконання, хто може пройти атестацію з працівників міліції, а хто не може перейти. Бо їм вони зацікавлені, щоб саме пішли ті правоохоронці, які розглядають по них ці кримінальні справи. Тому стоїть інше питання. Якщо по пану Бурбану було декілька, є рішення адміністративні, наприклад, про стягнення, так, рішення суду є, там, де були, я не можу зрозуміти, як він може адекватно відноситися до ДАІ служби або, наприклад, як він може відноситися до тої самої ППС служби там, чи взагалі до правоохоронців.